Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Можливо, рашистам доведеться в принципі списати єдиний атомний крейсер в строю ВМФ Російської Федерації. Сьогодні вночі на ньому пролунав ще один вибух, трапилася технічна аварія в машинному відділі. Осінт-аналітик М.Т. Андерсон у своєму профілі на Твіттер опублікував супутниковий знімок гавані Сєвєродвінська, однієї із головних баз Північного флоту ВМФ Російської Федерації, зроблений 5 квітня 2023 року. На цьому знімку ми можемо побачити не тільки рашистський атомний підводний крейсер К-329 у Білгород, котрий може бути носієм ядерних торпед Посейдона, щоправда, які досі не прийняли на озброєння. Так ми можемо побачити іншу цікаву деталь. Списаний та виведений зі складу флоту підводний крейсер ТК-208 Дмитрій Донской, по суті, припирає до причалу атомний крейсер Пьотр Великий, що належить до проєкту 1144 Орлан, та числиться флагманом Північного флоту ВМФ Російської Федерації. Росіяни доволі часто виводили цей корабель у море пограти м'язами перед НАТО, але тепер, що схоже, щось пішло не так. За часів СРСР було збудовано 4 такі атомні крейсери, із яких у строю залишився лише Пьотр Великий. Ще один корабель цього проєкту, адмірал Нахімов, застряг на постійному ремонті, як і авіаносець адмірал Кузнєцов, а інші два остаточно списані на утиль. Крейсер Пьотр Великий був спущений на воду ще у 1989 році, але його добудова зайняла майже 10 років, тому у строй російського флоту був введений аж у 1998 році, тому і вважається наймолодшим кораблем цього проєкту. Довжина корпусу цього крейсера сягає 250 метрів з повним водозаміщенням 25 тисяч тонн та 744 особи екіпажу, тому кремлівська пропаганда говорила про Пьотр Великий як аналогавнітний корабель. Але тут всю картину псувало вкрай обмежено, як на корабель такого класу ударне озброєння, всього 20 надзвукових ПКР типу П-17 «Граніт». Ресурс цього крейсера теж був не гумовий, бо з моменту спуску на воду минуло по факту 32 роки. Орієнтовно ще у 2016 році кремлівські пропагандони заговорили про плани свого ВПК нарешті почати модернізацію свого аналогавнітного крейсера «Пьотр Великий», яка б передбачала, зокрема, не тільки продовження строку служби корабля, але й посилення його ударного озброєння. Зокрема, самі росіяни стверджували, що в планах була установка одразу 10 універсальних пускових установок 3С-14 на 4 чи 8 пускових комірок, де б можна було б розмістити від 40 до 80 ракет типів «Калібр» або ж «Циркон». Але по модернізації свого крейсера «Пьотр Великий» росіяни досі не реалізували. Ймовірно, не ризикнули ставити у док ще й другий атомний корабель, поки вище згаданий адмірал Нахімов стоїть на перманентному ремонті. І це у той час, коли самі рашисти стверджували, що уже у 2022 році експлуатаційний ресурс флагмана Північного флоту ВМФ Російської Федерації Пьотр Великий може остаточно вичерпатись. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!